Всім привіт! Настав час розіграти кепочку. Запускаємо програму. Знаходимо відео з розіграшем. Так, ось відео. Так. Вставляємо його в програму. І бачимо 4188 переглядів, 112 лайків та 36 коментарів. Непогано. Так, друзі, нагадую я умови. Під відео має бути ваш коментар і ваш канал має бути відкритим для того, щоб я зміг побачити вашу підписку на свій канал. Все дуже просто. Ну і зараз одним або декількома натисканнями побачимо. Будемо визначати переможця. Ну що, ви готові? Погнали. Денис Хамцов. Круто половили. Так, Денис, дивимося, що в тебе. Канал. Канал, на жаль, закритий. Наступний. Рома Щербань. Канал, на жаль, закритий. Наступний. Олександр Андрієнко. Рибалка Залікова. Компанія Суперова. Ну, по-другому не може і бути. Так, дивимося, Олександр, що у тебе. Ну, тут щось цікавіше. Так, канали. Так, друзі, напевно, є переможець. Так. Є у нас переможець. Бачу підписку на свій канал. Вітаю, Олександр, ви стали переможцем. Під цим відео я залишу свій номер телефона. Будь ласка, напишіть мені на Viber, куди я можу відправити цю кепку. Все, друзі, у нас є переможець. Дякую всім, хто приймав участь в розіграші. І до наступних відосів. Всім пока!